Атака дівчатами військового ліцею. Майже 6 сотень відвідувачів, серед яких третина були представниці прекрасної статі. Цьогоріч уперше в історії ліцей імені Івана Богуна відчиняє двері для вступу на військові спеціальності на рівних і для хлопців, і для дівчат. У ліцеї вперше набирають жіночий взвод. Ажіотаж поміж абітурієнток небачений, адже тільки 30 дівчат зможуть вступити до ліцею. Які привілеї вони матимуть та як викладачі пильнуватимуть за дисципліною, Маргарита Потапова цікавилась. До початку ще півгодини біля входу до військового ліцею Богуна аншлаг. Хто на екскурсіях, хто визначитися з майбутнім. 13-річна Наталя з Івано-Франківської області. Вона сьогодні визначатиметься, чи ставати першою в історії закладу дівчиною-ліцеїсткою. Мені більше подобається бойовики, таке щось військове більше. Будемо підтримувати, щоб все збувалося до генералів. Наталя перша в родині зголосилася опанувати військову спеціалість, а 12-річного Данила з Кропивницького на майбутню професію надихнув дідусь. Що для військового найголовніше? Спортивна підготовка та навчання. Хлопець опановує бойове самбо, тому впевнений, до вступних випробувань з фізичної підготовки готовий. Зі 7-го класу 7 разів. Скільки потрібно підтягнути, щоб успішно скласти вступний іспит, батькам розповідають самі ж ліцеїсти. Вони ж і проводять екскурсію ліцеєм. Батьки запитують, що потрібно здавати, як тут годують. Годують добре, 4 рази на день, я думаю, що це достатньо. Ліцеїстам сьогодні випало все тут показати 6 сотням відвідувачів. Для майбутніх ліцеїсток облаштовують окрему казарму. Зараз тут триває ремонт. Роботи обіцяють закінчити до початку червня, до початку вступних екзаменів. Тоді дівчата потроху облаштовуватимуться тут. Кімната матиме окремий вхід і тут зможуть жити до 500 студенток. Класи будуть змішаними. Далі вже викладачі та психологи визначатимуть, чи не зашкодить це навчальному процесу. Керівник ліцею генерал-майор Ігор Гордійчук впевнений, до ліцею прийдуть тільки справжні фанатки військової справи. Ми ж не тільки по кількості, ми за якість боремося, щоб вони були підготовлений інтелектуально, розумієте, щоб вони мотивовані хотіли, щоб фізично були підготовлені, щоб англомовні були. Ну, багато роботи, не почати край. Тут навчатимуться дівчата після 9 класу. Менші за віком базуватимуться в навчально-оздоровчому комплексі ліцею в Боярці. Абітурієнтка з Вінниці Поліна не з чуток знає про сувору дисципліну в ліцеї. Проте це її не лякає. З дитинства мріяла поступити сюди. У мене брат тут навчався. Займаюся в залі і надіюсь, що зможу здати. Перший місяць буде складно, але потім ви звикнете до цього і будете навчатися як ліцеїсти. Спортивні нормативи для дівчат при вступі майже не відрізнятимуться від хлопчачих. Хіба що замість підтягування можна вибрати віджимання. Вступна кампанія в Україні стартує в червні. Маргарита Потапова, Іван Головач, Спецкор 2+2.